Працівниками управління Державної служби по боротьбі з економічною злочинністю ОМВС України в Хмельницькій області було викрито діяльність підпільного грального закладу, який був розташований в місті Волочиську по вулиці Пушкіна. За результатами санкціонованого огляду приміщень вказаного закладу було виявлено та вилучено 29 гральних апаратів та інше обладнання, яке використовувалось для організації незаконної діяльності. Слідчим відділом Волочиського РВ ОМВС України Хмельницької області було розпочато кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 203 зі значком 2 Кримінального кодексу України. Відповідальність за вказаний злочин передбачена у вигляді штрафу від 40 тисяч до 50 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Дякую.